По сусідству з ворогом щодня у фронтових зведеннях пишуть про обстріли сіл та містечок, які на півночі України межують із Росією. Влада закликає тамтешнє населення евакуюватися, та більшість жителів виїжджати відмовляються. Літні люди кажуть, хочуть померти там, де народилися, а молоді нарікають, що їх ніхто ніде не чекає. Репортаж Ігоря Левенка з північного прикордоння. Дивіться далі. Там снаряд упав то ли в печ, то ли на кришу, так хорошо. Кришу снесло. Під вогнем артилерії, життя на межі із ворогом, прикордоння Чернігівщини потерпає і порожніє. Ці села приграничні, це вже мертві села. Колись дружили, їздили в гості і родичалися, та російська агресія розірвала навіть родинні стосунки. Я кажу, Бог вам суддя, все, отрубила моментально. Село Кам'янська Слобода розташоване на самісінькому прикордонні з Росією. Війна мешканців таких населених пунктів поставила перед нелегким вибором. Покинути небезпечну зону і їхати світ за очі, або ж залишитися тут на свій страх і ризик. Але життя тут ой яке не солодке. Транспорт не ходить, інфраструктури нуль і щоденні обстріли. Кам'янська Слобода – козацьке село, засноване українським гетьманом Дем'яном Многогрішним, за 10 кілометрів від російсько-українського кордону. Громада межує із Брянською областю, звідки й прилітають смертоносні подарунки. От це так, все сюди. Снаряд? Снаряд, да. Снаряд, і потолок підняло, і диван там стояв, так повискакувало під потолок, він там тільки позастрівало. А ви де були зараз? Ну, ми якраз уїхали, відсюди не було у нас тут. Прилетіло якраз під фундамент. І від взриву це все пішло. О. Пан Микола працював у селі водієм на шкільному автобусі. Війна залишила його без роботи. Школи в окрузі зачинені, учні в евакуації. Тож чоловік ухвалив нелегке рішення – переселитися у глиб Чернігівщини, подалі від кордону. Що, якщо більше це продовжиться, все, то я думаю, що взагалі тут не залишиться людей. Ну, у Михайлівщини вже немає нікого, нема. Так? Муравьев. У Бучках там залишилося 3 чи 4 чоловіки, скільки там Муравьев щось. Муравьов нету. Муравьов теж нету. Ну, через Гремяш теж ж люди не кам'яні, теж пухають. Так що, сьогодні один, завтра два, ну, постепенно ж виїжджають. В Кам'янській Слободі наразі проживає 73 чоловіка, в Кам'яні 50. За час повномасштабної війни населення Кам'янської Слободи скоротилося більш ніж удвічі. Медпункт побитий осколками. Єдине місце, де можна було придбати ліки та отримати невідкладну допомогу. Фельдшер працював у вас тут, да? Так, да, був фельдшер. От. Пробило. От, от на сквозь. Пан Сергій розповідає про реалії тутешнього життя. Люди лягають спати і прокидаються під звуки вибухів. Витримати таке під силу не кожному. Буває, навіть у кремезних чоловіків здають нерви. Получив стрес. Він працював на підстанції. Потім був прильот по підстанції, він там прятався. І він повісився. От в четвер хоронили. Дорогою по селу зустрічаємо тутешніх жителів. Окрема тема розмови – родичі по той бік кордону. Тут майже в кожній родині є рідня в Росії. У пані Наталії на Брянщині живе племінниця. Каже, одразу після вторгнення намагалася переконати небогу, що Росія – агресор. Бомбить і розстрілює її рідну Кам'янську Слободу. Та усе намарно. Позвонив брат з мамкою пообщатися. Мамка жива. Мамка плаче, сидить. А племянниця мені каже, я родила доблесних воїнів, а Лена родила нацистку. Мата як дала, відключилася і сказала, забудьте навіть фамілію. Снаряд прилетів прямо в коридор. І взорвались газові балони і одразу же пожар. Здесь в кришу снаряд взорвався, кришу снесло. Не було воєнного? Не було воєнного. А чому вони сюди стріляли? Ну, тому що це кацапи. Одним словом. Зі слів селян, вони усвідомлюють небезпеку від подальшого перебування на лінію вогню. Та покидати рідні домівки дехто усе ж вперто не бажає. Я смогу поїхати, мені заберуть діти, ну тільки не хочу. Чого? А не хочу. Своя хата, своє вули.
А як прилетить? Ну що, скорей там будемо. Проживало 79 років буде. Хватить. Внаслідок російської агресії на Чернігівщині загинуло 680 цивільних осіб. Понад 1300 зазнали поранень. Цьогоріч у прикордонних громадах області від ворожих обстрілів загинуло 23 особи, з них двоє дітей. Близько 8 тисяч жителів Чернігівського прикордоння покинули свої домівки. З Чернігівщини Ігор Левинок, Володимир Самченко. Подробиці. Телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».